Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Курська область, очевидно, так само, як і Білгородська, цієї ночі перебувала під, скажімо так, вогневим тиском і впливом з боку російських добровольців, які продовжують операції на прикордонних районах, різноманітних населених пунктах якраз на кордоні між Україною і Росією. От, зокрема, з'являлися дописи про появу якогось десанту у населеному пункті Козинка. Це, по суті, прикордонне село, пропускний пункт якраз у цих вказаних районах. І теж писали телеграм-канали російські про те, що там йдуть на вулицях бої, якийсь десант висадився і так далі. Але поки що неможливо зрозуміти, що із таких повідомлень відповідає дійсності, а що є частиною, скажімо так, інформаційно-психологічного впливу. Тому що операція рейду цей весняний якраз РДК, Легіону Свобода Росії, Сибірського батальйону, цих російських добровольців, який розпочався цей рейд кілька днів тому. Він вже триває, по суті, 4-та доба пішла, і поки ми розуміємо, що бої тривають, але то тут, то там блискавично ці підрозділи з'являються, наносять ураження росіянам, путінським військам мається на увазі, бо з обох боків росіяни, і вже там про гражданську війну пишуть коментарі масово, якраз російські користувачі Телеграму та інших соцмереж. От наносять ураження, власне, путінським військам, Росгвардії і так далі, і зникають, продовжують бойові дії на інших ділянках фронту. Ну, от бачимо коментарі у російському сегменті інтернету про те, що всі свої русські, і от йде війна між народними республіками і так далі. Ну, очевидно, що росіяни дещо, як так би мовити, розгублені, знову ж таки подивовані тим, що відбувається, мешканці якраз оцих районів, де бої тривають. Вчора, як ми знаємо, Легіон Свобода Росії, РДК і Сибірський батальйон анонсували також обмежену військову операцію безпосередньо в районах міст Білгород-Курськ. Йшлося про удари безпілотниками, інші удари з повітря по воєнних об'єктах, і запропонували місцевим мешканцям евакуюватися з цих міст. Відкрили навіть гуманітарний коридор для цивільних і навіть для російських військовослужбовців, аби вони вийшли з тих об'єктів, які будуть обстрілюватися. Ось як все це виглядало на карті. До 7 ранку сьогоднішнього дня мав цей гуманітарний коридор діяти, і, відповідно, вже згодом РДК звітували про те, що приблизно 7 тисяч авто скористалися цим гуманітарним коридором. З Курська, зокрема, 600 автомобілів, з Білгорода ще більше. Загалом, от сумарно, близько 7 тисяч цивільних авто нібито покинули райони ймовірної цієї обмеженої військової операції, обстрілів, ведення бойових дій і так далі. Знову ж таки, наскільки це відповідає дійсності, складно сказати, але черги на російській АЗС, на їхніх трасах справді були. От ми можемо зараз подивитися, як тікали росіяни в районі Грайворона. Це прикордонне місто, прикордонний округ, такий міський російський, і там прямо черги на АЗС вчора були, трохи паніки нагнали ці бойові дії, власне, на місцеве населення. Это все с Грайворона едут. Вот мы заехали на заправку, сейчас вот наши вот стоят машина, и вот еще люди стоят. Ну вот, как видим, машин много едет, уезжают, вот едут друг за другом машины, в принципе, здесь все видно. Вот. Да. Я вот семью свою забираю. Нет, там открыто было. Ну вот так вот. Человек подошел, интересуется, вот мы на заправке. Ну, машин хватает, едут. Ну, в принципе, тут все видно. Продолжают ехать. Заправка, очередь. В принципе, люди уезжают. Вон еще едут. Это все с Грайворона. Ми бачимо, що така добровільна евакуація справді відбувалася вчора. В яких масштабах, поки сказати неможливо. Були повідомлення про те, що місцева влада нібито блокує таку евакуацію, заважає місцевим мешканцям виїжджати. Так, вчора спершу про такі повідомлення про блокаду, скажімо так, цієї евакуації з'явилися, зокрема, в наших українських медіа з посиланням на джерела у розвідці, але, от, наприклад, це згодом в нашому ГУР-МО офіційно прокоментували те, що відбувається з евакуацією, загалом ситуацію, скажімо так, в нових республіках. Зокрема,
представник ГУРМУ Андрій Юсов вчора наголосив, що справа в тому, що ворог розташовує військові цілі серед цивільних об'єктів, і саме тому, так він пояснює, неодноразово представники РДК і Легіону Свободи Росії, Сибірського батальйону закликали якраз місцевих жителів евакуюватися, і так само просили місцеву владу, скажімо так, забезпечити цю евакуацію для мирних громадян. І от зацитую, каже, це власне підкреслює їхній гуманний підхід і дотримання міжнародного гуманітарного права навіть проти агресії армії агресора. Каже, також Юсов підкреслив нашому ГУРМУ, що це внутрішній конфлікт, і, зокрема, тобто мовиться саме про громадян Росії, які діють автономно на своїй території, ну і, власне, захищають власні цінності і свої програмовані засади. Росія нестабільна держава, там чимало внутрішніх конфліктів, і заострилися вони після злочинного рішення про повномасштабне вторгнення і геноцидну війну Росії проти України. Тож, звісно, що в цих умовах є, звичайно, один такий важливий аспект для стабільності, це якраз нелегітимність російського президента і того, що називають виборами, які якраз сьогодні розпочинаються і будуть тривати до неділі, до 17 березня. І от з одного боку, як каже Юсов, Кремль намагається порушити міжнародне гуманітарне право, провести ці електоральні процедури на тимчасово окупованих українських територіях, а з іншого не може, власне, контролювати свої ж власні території, які наразі належать до Росії. І ми бачимо, що там зараз відбувається. Ну і також в нашому головному управлінні розвідки прокоментували загалом те, наскільки Росія, знову ж таки, цинічна навіть зі своїми жителями, і от використовує мешканців якраз Білгородської, Курської областей як такий собі живий щит. І це доволі така популярна методика для російських окупантів, для терористів. Вони роблять це і на тимчасово окупованих територіях України. І от пішли далі і вирішили робити це вже і на своїх власних територіях. От ми зараз бачимо кадри, як, ймовірно, жителі Курської чи Білгородської областей намагаються, скажімо так, самостійно вирішити всі свої проблеми на території Росії і забратися звідти, поки воно там все горить з боку і, скажімо так, і палає. Ну, власне, може, це вони так поспішають на виборчі дільниці за Путіна проголосувати? Так, є лише два варіанти в цій дії, тільки два варіанти: або втекти, або піти проголосувати. Ну, якраз наш Юсов говорив про те, що дійсно підтверджував, що російська влада не дозволяє евакуюватися мешканцям Білгородської, Курської областей, якраз використовує офіційно про це заявив їх як живий щит, чергове використовує мирних мешканців, своїх же співгромадян, як живий щит для того, щоб захищати російський терористичний режим. Ну, власне, якраз вчора це і відбувалося. Ми бачили і відео, і фотографії, де, наприклад, транспортні вузли були оточені, стояли блокпости. Ну і також навіть були такі повідомлення від нашого ГУРМУ, що влада окупаційна погрожує людям як штрафними санкціями, так і звільненням з роботи. Але тим не менше, деяка частина з цих людей все ж таки змогли евакуюватися. І дійсно, за різними даними, як РДК, так і Свобода Росії, це там 600 автомобілів, декілька тисяч людей, але насправді поки точних даних немає. Але тим не менш, скажімо так, як вони там всі суетяться, було дуже добре помітно. І у Телеграмі ми бачили достатньо багато відео про те, як росіяни намагаються десь виїхати, невідомо в якому напрямку, але принаймні з Курської, Білгородської областей, де доволі таки гучно. І от ця вся така евакуація була заявлена сьогодні до 7 ранку. І після того, власне, знову ж таки, після закінчення терміну дії цього гуманітарного коридору обіцяли, так, скажімо так, що рейд цей буде продовжений і буде далі продовжуватися знищення військових об'єктів на території Білгородської і Курської областей аж до звільнення регіону від військ кремлівського режиму.